16 жовтня з Ізраїлю відлетів другий евакуаційний літак зі 155 українцями на борту. Про це повідомило посольство України в Ізраїлі. Дослівно у повідомленні 16 жовтня з аеропорту Бенгуріон Тель-Авів, рейсом авіакомпанії Хискидо Емклуш, Румунія, відлетів другий евакуаційний борт зі 155 громадянами України, з яких 107 жінок та 23 дітей. Продовжуємо працювати над пошуком усіх можливих варіантів для подальшої евакуації громадян України. Посольство повідомляє, що посприяло оформленню необхідних процедур та документів для виліту. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.